І маємо таку інформацію, що готель «Редісон Блу» у Києві не пустив дівчину в укриття під час повітряної тривоги. Про це Катерина Смачило розповіла на своїй сторінці у Фейсбуці. Вона припаркувала автівку поряд з будинком, коли оголосили про загрозу балістики. Але всередину потрапити так і не змогла. Врешті Катерина викликала поліцію і залишила заяву. І після поширення історії у мережі Редісон попросив у Катерини номер телефону, щоб пояснити ситуацію. На що дівчина відповіла, що працівники готелю далі спілкуватимуться з правоохоронцями, а не з нею. Згодом на сторінці Редісон Блю з'явився допис. Там зазначили, що пріоритети для користування укриття мають тільки пожильці. Тож, коли сховище переповнене, людям з вулиці їх не пускають. Цитую, ми стежимо, щоб перш за все у безпечному місці були ті, хто у нас у гостях.